Судовий розгляд за справою Олексія Цаценка знову перенесли. Вирок планують винести 22 грудня. Фінальне засідання мало відбутися ще 14 грудня, але через хворобу судді засідання перенесли на наступний день. 15 грудня до зали суду не з'явився один із адвокатів постраждалої сторони, тому засідання знову довелося перенести. Нагадаємо, що в ніч проти 24 лютого 2017 року підсудний разом із політтехнологом Сергієм Ляшченком потрапили в автомобільну аварію, в результаті якої Ляшченко загинув. За кермом був Олексій Цаценко. Експертиза встановила, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Сам Цаценко про вину не визнає. Это должно быть последнее заседание, в котором должно быть, в принципе, принятие дебаты и принятие решений, то есть будут выносить приговор. А просто, к сожалению, вчера мирное заседание не состоялось по, скажем так, техническим причинам, вот остановившимся. А сегодня не смогли явиться два адвоката, то есть адвокат потерпевшего, еще один Фетисов, и адвокат со стороны подсудимого.